Хтось бачив Нормана? Знову не встиг прокинутися. Знову? Норман! Чекайте, пригальмуйте! Лузер! На інших планетах. Я певен, є життя. Ну, знову почалось. Прибульці дуже розумні. Вперед! Не існує коміксів про прибульців телепнів. Гадаєте, це смішно? Хтось пояснить мені, що відбувається? І як взагалі проблема глобального потепління стосується передових технологій прибульців? Ніби справжнє на вигляд. Ага, і трохи стрьомно. Але найголовніше питання – чи захочуть вони допомогти нам, прибувши сюди? Що ж, я гадаю, вони захочуть. Це топчик! Як щодо під'єднатись ось тут? Гей! Хто там? Дітки? Дітки! Добре. Привіт! Дітки! Завжди треба пильнувати. Хапай цього хлопця! Що це за... Вони усюди. Такого сюжету я точно не очікував. Це ж у моїй голові прибульці. Тож це я маю об'єднати з ними зусилля, перемогти Золтарда та врятувати всю планету. Не дуркуй, Нормане. Ми йдемо з тобою. Ви готові? У нас буде тільки одна спроба. Це ще не кінець. Норман єдиний, хто у нас є. Точно. Що? Тікай! Космоголовий. З ким це він говорить? З голосами в голові. Все, нам гаплик. У кіно з 21 вересня.